Продовжуємо наш випуск. Син вбив батька. ДТП з постраждалими на проспекті Соборному. У сміттєвому баку знайдена вибухівка. Про ці та інші події в місті та області далі коротко. Пошуки безвісти зниклого жителя міста Запоріжжя тривали майже тиждень. У результаті розслідування працівники поліції встановили, що 74-річного пенсіонера у ході сварки жорстоко вбив рідний син, нанісши удари ножем в серце, а тіло закопав позаду будинку. 46-річного зловмисника затримано. У Запоріжжі поліцейські по гарячих слідах розкрили два пограбування в Шевченківському районі. На одній з міських вулиць грабіжник вирвав з рук пенсіонерки мобільний телефон. Затриманий злодій пояснив, що був на підпитку, а телефон планував перепродати. В той же день у 19-річного хлопця невідомий відібрав гаманець і гаджет. Загальна вартість вкраденого склала понад 9 тисяч гривень. Злочинця затримано, викрадені цінності будуть повернуті власнику. В Комунарському районі Запоріжжя сталося ДТП. 40-річний водій автомобіля «Мазда» не вибрав безпечної швидкості руху та здійснив зіткнення з «Део Ланус», який їхав попереду. Вміст алкоголю в крові винуватця автотрощі перевищив норму у 16 разів і склав 317 проміле. Дивом, в автоприході ніхто не постраждав. Патрульні поліцейські отримали виклик про хвостатого знайду. Собака лежав у кабіні ліфта, нікого до себе не підпускав і подекуди поводився недружньо. Патрульні розпочали пошук господаря. Історія закінчилася щасливо. Власник теж розшукував пса, що втік. Обидва зраділи, побачивши один одного. У Комунарському районі Запоріжжя місцевий житель повідомив патрульним, що помітив у сміттєвому баку предмет, схожий на вибухівку. Поліцейські огородили і забезпечили охорону місця події, а також викликали вибухотехніків. Правоохоронці нагадують, якщо ви виявили підозрілі предмети, негайно зателефонуйте до поліції за номером 102 та у жодному разі не торкайтесь їх. 23 листопада запорізькі рятувальники загасили декілька пожеж. На вулиці Парамонова в Комунарському районі Запоріжжя в гаражному кооперативі горів один з гаражів – автомобіль та домашні речі. А на вулиці Павло Кічкаська Заводського району у кімнаті в одній з квартир горіли домашні речі. Внаслідок події загинув чоловік 1984 року народження. Причини пожеж встановлюються. В одному з магазинів в Олександрівському районі горіло приміщення обміну валют та господарчі товари на загальній площі 20 квадратних метрів. Через сильне задимлення бійці ДСНС працювали в апаратах на стисненому повітрі. Рятувальники спільно з працівниками поліції вивели на свіже повітря 20 мешканців будинку. Причина пожежі встановлюється. Ще кілька пожеж сталося за межами Запоріжжя. Так, в селі Долинське Запорізького району горів будинок та домашні речі в ньому на загальній площі 40 квадратних метрів. Внаслідок події загинув 69-річний власник оселі. У місті Вільнянськ вогнеборці теж ліквідували пожежу в житловому будинку. Крім того, рятувальники допомогли ліквідувати наслідки ДТП, що сталося в Запоріжжі за участі двох легковиків та маршрутного таксі. Внаслідок зіткнення маршрутне таксі, в якому знаходились пасажири, перекинулось на бік. Рятувальники допомогли пасажирам вибратися з пастки та за допомогою лебідки поставили авто на колеса. Внаслідок події травмувався водій маршрутки, якого каретою швидкою госпіталізували до лікарні. Ще одна травмована жінка від подальшої госпіталізації відмовилась. Також співробітники ДСНС змили паливно-мастильні матеріали з проїзної частини. Обставини ДТП встановлюються.